Об 11 ранку з часу відкриття відвідувачів в інформаційному центрі немає. Директорка гімназії номер 39 Світлана Чабан каже, поки центр проводить підготовчу роботу із відповідальними особами, аби під час екстрених ситуацій, коли у жителів навколишніх будинків не буде засобів комунікації, вимкнуть мобільний зв'язок чи інтернет, вони мали нагоду звернутися до них по допомогу. І люди не будуть знати, що їм робити, то до нас у школу прийдуть обов'язково голови ОСББ, чи головні там квартальні у нас розписані, і ми надамо цю інформацію, тому що ми будемо знати її від посильного нашого. Світлана Чабан розповідає, до роботи в інформаційному центрі залучені підготовлені кадри. Щоденно працюють у нас практичний психолог, соціальний педагог, адміністратори через день працюємо і підключили ми усіх наших педагогічних працівників. Викладачка української мови і літератури гімназії номер 39 Інна Гунько сьогодні чергуватиме у центрі. Каже, бачить об'єктивну необхідність у подібній роботі. Люди стикнулися з такою ситуацією, нестандартною, я б сказала. Ніхто такого не мог собі уявити, що з нами таке може бути. У всіх стрес. Ситуації всі переживають по-різному і губляться в цій ситуації, не знають і куди звернутися, і як себе поводити, і де шукати підтримки і допомоги. Особливо, я вважаю, така необхідна допомога людям похилого віку, тому що вони найбільш уражені саме цим стресовим моментом. Крім інформаційної підтримки, у центрах можна заповнити анкету програми «Захисти свій дім», де будь-який житель Запоріжжя може запропонувати свої послуги, аби допомогти зробити щось корисне для рідного міста. Для відвідувачів також оформлені спеціальні інформаційні стенди, розповідає Світлана Чабан. Людина може прийти і почитати, яка склалася ситуація і що можна в цій ситуації робити. Також ці листівки у нас є в нашому центрі, і ми можемо надати ці листівки людям з собою. Директорка навчального закладу каже, у гімназії встановлено цілодобове чергування працівників, аби унеможливити позаштатні ситуації. У нас працюють технічні працівники, це робітник і двірник. Вони обходять територію. Вони кожен час дивляться, щоб не було, кожну годину дивляться, щоб не було ніяких підозрілих предметів, ніяких міток і ніяких підозрілих людей. І ось у нас навіть був такий випадок, що ми побачили, що біля нашої школи стояв якийсь чоловік, щось записував в планшет чи в телефон, і фотографував щось. І ми подзвонили в поліцію і його арештували. Це все ж таки виявився диверсант. За словами Світлани Чабан, для всіх територіальних інформаційних центрів у Запоріжжі поки встановлений єдиний графік роботи – з 11 до 17 години. Втім, він може коригуватись у разі необхідності. Новини на Суспільному. Запоріжжя.